За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Майдан знову у вогні. Горіли шини, летіла бруківка та коктейлі Молотова. Так нинішні мешканці наметового містечка у середмісті столиці відреагували на спробу комунальників розчистити центр Києва від барикад. Дим від запалених шин було видно навіть на околиці міста. Та вогонь у центрі столиці з'явився ще пізно вночі. Ніби прологом до вранішніх подій на Майдані стала прицвітинкова пожежа на Михайлівській площі. Там невідомі спалили два намети майданівців. Сталося все десь о пів на п'яту. За словами свідків, до наметів під'їхала машина, а з неї хтось почав кидати запалені фаєри. Одразу виникла пожежа, в якій постраждало двоє людей. Тіло обгоріло. У нього рука дуже сильно обгорівша. Його спина обгорівша, бедра, руки. Чи пов'язаний підпал наметів на Михайлівській площі з спробою комунальників прибрати барикади, достеменно невідомо. Подробиці подій на Майдані Незалежності, деталі та ексклюзивні кадри сутичок на головній площі країни. Дивіться одразу після випуску новин.